Запорізький ЗТР зіграв повторний матч третього кваліфікаційного раунду Кубка Європейської гандбольної федерації проти угорської Татабаньї. Перша гра у команди Віталія Андронова пішла не за планом, і наші хлопці поступилися на виїзді 27-24. У запорізьців залишилися шанси пройти далі, але для цього ЗТРу потрібно було перемагати суперника з різницею у 4 м'ячі. Близько тисячі уболівальників прийшло підтримати місцевий гандбольний клуб. Перемога потрібна була як повітря. Мотивовані ЗТРівці влаштували шестихвилинний спурт, під час якого закинули 5 м'ячів, не пропустивши при цьому жодного. Ми грали з дуже опитною командою, яка спокійно не втратила самообладання, тому проявились наші, в першу чергу, проблеми в нападінні. Тобто, коли ми, ми грали в швидкий центр, десь в защиті вийшло стати, тому зробили такий ривок, але з такою командою не вдалося його, к сожалению, удержати. Блискучий старт зіграв з нашими хлопцями злий жарт. Головний тренер гостей взяв тайм-аут, який збив атакувальний настрій ЗТР. Далі команди помінялися ролями, і запорізьці геть нічого не могли зробити у нападі. Татабаня чудово скористалася цим шансом і швиденько не тільки зрівняла, але й втекла у відрив. Чудовий старт, але програний перший тайм 10-12. У нас дуже багато травмованих гравців, тому нагрузка лежить тільки на одному составі, а більше немає гравців. Ну, ми боролись до останньої каплі. Нам було дуже тяжело. ЗТР дуже хороша команда дала дуже хороший відпор. У другому таймі рахунок зрівняти вдалося, але гості знову зуміли заволодіти ініціативою. Під завісу матчу шанси ЗТРу згорали на очах 22-26. Та останні 5 хвилин матчу подарували надію, ставши повною аналогією старту поєдинку. Домінування ЗТРу у нападі і 5 швидких голів поспіль. Запоріжці прокинулися, але було запізно. Хлопці Віталія Андронова виграли другий матч 27-26, але цього було мало. Краща різниця за сумою двох матчів у клубу з Угорщини. Команда молода, команда росте. Саме головне, що сьогодні не було ні одного чоловіка на площадці, який би не хотів побідити. Для мене це найголовніше. Для місцевого ЗТРу третій кваліфікаційний раунд Кубку ЄГЕ вже став нещасливим. За схожим сценарієм трансформаторники вилетіли у 2016-му, пропустивши за 5 секунд до фінальної сирени вирішальний гол від іспанської команди «Гранольєрс». Тепер команда Віталія Андронова у межах Суперліги зустрінеться з ЦСКА Київ 27 листопада. Микола Замирайло, ТВ5.